Відомо, що у «Мерседесі» їхали кияни. Водій транспортного засобу спершу збив велосипедиста, згодом з'їхав у кювет та перекинувся. Працівники ДАІ попередньо встановили, кермувальник перевищив швидкісний режим. Рухаючись зі сторони міста Києва в напрямку міста Сарни, здійснив наїзд на велосипедиста, який рухався в попутному напрямку. Після чого, не справившись з керуванням, допустив з'їзд автомобіля кювет та наїзд на залишки придорожнього дерева. Чоловік на велосипеді загинув на місці пригоди. Це 22-річний житель Сарненщини. Така ж доля спіткала двох пасажирів авто. Це чоловіки – 47-річний Артур та 49-річний Анатолій, жителі столиці України – Києва. Ще одному киянину, 41-річному Віктору, вдалося вижити. Нині він у травматологічному відділенні районної лікарні міста Сарни. Зі слів водія, 40-річного Олександра та родичів загиблих, четверо киян їхали до одного із сарненських підприємців на полювання. Час сезон на полюванні ще не відкритий. Після огляду розбитого авто у салоні правоохоронці знайшли 6 одиниць зброї. 5 із них зареєстровані на пасажирів автомобіля. Жодного документа не мав обріз мисливської рушниці, який належав одному із загиблих. У прес-службі обласної міліції повідомили, зі свідчень родичів, загиблі та потерпілі кияни до громадських організацій та політичних партій не мають жодного відношення. Зброя у автомобілі, з їх слів, потрібна була лише для мисливської справи. Правоохоронці відкрили кримінальні провадження. Слідство триває.